з далекої землі, з далеких дорог. Ми до вас прийшли. Біля ясень зупинились, на дитятко задивились. В ясень він лежить, тихенько Божий син Ісус маленький. Ми перейшли до вас Марію з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясень звідом. Вона рождена Ісус, щиро вас вітає, щасливі радості для вас неба посила. Прийшли до вашої хати, щоб дитя не забувалися, коляду разом з як батьківством, щоб традиції твої і внуки пам'ятали. Коляду ми разом всі вас розіймаємо і розденемо Ісуса, поїдь просто не. Так, у вас можна. Рождество Христове, ангел прилетів, він летів по небу, людям пісню пів. Всі люди, ликуйте в цей день, тоже свуйте день Христово роженство. Всі люди, ликуйте в цей день, тоже свуйте день Христово роженство. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в пещері темні родився Ісус. Скоро поспішайте, младенця, вітайте новонарожденного. Скоро поспішайте, младенця, вітайте новонарожденного. Ірод, согрішивши, во Христі узнав, і убить младенця воїнів послав. Всіх дітей збили мечі, притупили, а Ісус Єгиптіву. Всіх дітей збили мечі, притупили, а Ісус Єгиптіву. Ми грішили, спасе пред тобой. Всі ми люди грішні, ти один святой. Прости, сорішення дай нам, обновлення день Христово рожденство. Прости, сорішення дай нам, обновлення день Христово рожденство. Нічого ти взяли в вахні з вами. Треба жім, щоб щастя і здоров'я поважати всім. Хай добро від людей вас завжди зі мирою, бо цей день від Марії. Христос! Рождай! Слава Ісусу!